Хмельницький обласний художній музей створив благодійну одноденну акцію візуальної творчості «Прилетіла ластівонька». Малювали новорічні різдвяні сюжети особливі учасники – діти з аутизмом та діти, позбавлені батьківського піклування і соціально-реабілітаційних центрів та будинку-інтернат. Ідея цього заходу була в нас ще минулого року, з деяких причин в нас не вийшло його зробити, а от на цей рік до дня народження видатного композитора Миколи Леонтовича ми вирішили зробити такий захід. Дітей з обмеженими можливостями, тому що від цих дітей, я вважаю, що йде таке світла атмосфера, от що вони можуть показати цими, що ви бачите цими малюнками, дійсно такий позитив. Свої шедеври малювали близько 10 дітей з різних районів області. Обмежень у вираженні фантазії не було. Сама так, коли є натхнення, виходить, як вийде. Буває, комбіную. Це важко. Це дуже складна техніка. Метою заходу є сприяння сенсорному та творчому розвитку, прищеплювати навички візуальної творчості за допомогою освоєння різних комбінованих технік, а краще втілення цілей є арт-терапія. Про кожну роботу можна говорити окремо, тому що це настільки особливі енергетичні роботи, вони наповнені стільки багато любові, тут стільки багато тепла, тут стільки багато свята. Саме в такі свята, передноворічні, різдвяні, нам дуже хочеться вірити в то диво, в чудо, в ту таку дитячу казку. Організатори сподіваються, що мистецька акція допоможе подолати стереотипи у сприйнятті особливих дітей та ставлення до них. Картини, які малювали дітлахи, представники музею планують виставити на благодійний аукціон. Ольга Боднар, Богдан Олійник. Новини телеканал Вінниччина.